Що, шановні телеглядачі, знову ми в студії громадського інтерактивного телебачення. Хто щойно до нас доєднався, вітаю усіх з Різдвом. Бажаю здоров'я усім, щастя, тепла, затишку в ваших родинах. Нехай панує тільки залагода, нехай ви будете усі багатими. І, знаєте, я кажу, щоб усе все разом в композиції складало поняття щастя. Сьогодні поруч зі мною гість, уже знайомий для наших телеглядачів, Юрій Дмитрук. Але сьогодні, Юра, у нас... Привіт, до речі. Привіт. Перепрошую. Сьогодні, Юра, у нас дещо буде, ми дізнаємось про Юру з іншої сторони. Тому що про Юру наші телеглядачі знають як про актора театру літературних презентацій вперше, як про поета, про зайка. Але ще є інша сторона його медалі. Життя. Медалі, так. Темна сторона, да? Юра ще і персональний тренер. Ну, враховуючи те, що зараз розпочинається сезон свят, затягнуться вони в нас надовго. Маса набіри сплошні. О, да. І, ну що ж, святкуємо ми зазвичай, як і належить українцям, з багатим столом, на якому не завжди корисна їжа, тому будемо сьогодні говорити, як же ж виходити з тої ситуації, коли за кілька днів, там, чи півтора-два тижні набрали зайвої ваги, як її скинути, і як взагалі втримати себе в формі. Ну, як на мене подивитись, для мене це особливо актуально, мені чекати свят не потрібно. Ну, ось, тому, що ж, буду обстрілювати запитаннями Юру яко можна більше, ну, звичайно, і про поезію сьогодні, і поговоримо, ну, не о мене ми цієї теми. Юр, я навіть не знаю, ну, ти знаєш, сьогодні якийсь в мене такий день поламаних стереотипів. Що приємно. У нас на першому блоці була жінка-бард. Знаєш, так от асоціативно, що зазвичай барди – це чоловіки такі, да, з бородами, там, такі, бринча. А це жінка-бард. І вона так дуже цікаво, коли я у пані Наталії поцікавився, кажу, коли вперше взяла гітару, ну, вона каже, ну це от юність, молодість, перше кохання. Гітара, кажу, так, стоп, ну взагалі-то хлопці, навпаки, коли якось серенади там співають по вечорам під балконом, ну а тут з точністю навпаки. Ну от, власне, тут ти теж такий цікавий паноптиком, спортсмен, актор, поет. Прозаїк таке, знаєш, ну от воно якось в рамки не вкладається нібито, але якщо взяти, то в мене є професійні спортсмени знайомі, які люди мистецтва, угу, в повному розумінні цього слова. Щось в цьому є. Власне, що почалося раніше? Ти відчув себе як творчу людину, чи ти відчув себе як людину спорту? Всім привіт, до речі, також передаю вітання всім. Що було перше, напевно, що все-таки спорт, бо більше я спортом займався. Ще будучи в початкових класах, я записався на ушу гунг-фу, мене записали батьки. Там я прозаймався теж досить багато часу, десь років 5-6. Поряд з цим мене здали на легку атлетику, теж там займався десь років 3-4. Ну, одночасно і там, і там. Далі був футбол десь з класу з 9-го. А тоді вже якось, коли я з футболом не зміг пов'язати свою долю, хоча я хотів поступати в якусь команду, і дзвонив, і радився, але потім з колінами були трохи проблеми, то я зупинив заняття футболом і раптово якось почав займатися музикою. І, можна сказати, з тих пір, з десь 2009-2010-го, я почав займатися музикою і творчістю. Якою саме музикою? Ну, мені найбільше подобається альтернативна музика, але взагалі я себе не закріпощаю і, в принципі, люблю експериментувати, міксувати. Тобто, мішати стилі можу. Електронний варіант чи все-таки мішаєш інструменти і стилі? Ні, електронного менше, скажімо, не дуже полюбляю. А так більше там можу і репчик якийсь, і з роком мішати, і з металом, типу,
Так, ну, люблю різне. Те, що зараз називають New Wave, New Metal, так, от в такому плані. Да, так, щось. І гранж мені так само подобається, такі всі. Ну, альтернатива, можна сказати. Які музичні колективи взагалі на тебе вплинули? Linkin Park, 30 Seconds to Mars, Godsmack, Disturbed. Godsmack, Disturbed. Ну, це такі з тих, що я зразу, Three Days Grace, Papa Roach, дуже подобається. Five Fingers Death Punch. Теж, От мені якраз, знаєш, я дивлюсь на тебе, мені типаж вокаліста, Five Fingers Death Punch, от десь от спільне, зачіска, борода, місна в принципі, статура. Я їх не так давно почав слухати, може, років 2-3 назад, але ну, типу, ну, теж заходять мені і досить сильно подобається. Як музикант, що може, в який інструмент? Починав, в принципі, з гітари. Це, типу, трохи сам займався, трохи батько щось підказував, бо він теж співає, грає. Типу, в кабаках і також він... Перепрошую, батько Лабух? Ну, в хорошому, ну, лабу це хороше слово, нормально. Ну, якщо в хорошому. Лабає. Да, да, тобто, лабає. Це професійний музичний термін, тоді так, музиканти. Тоді так. В мене самого покійний мій батько, викладачі педучилища, культпросвітнього, ще колишні люди з консерваторської освіти. Вони на літніх канікулах, вони перетворювалися на лабухів. Лабухів, так. Да, вони лабали на весіллях. Ну, десь треба підколимати. От. Ну так, да, він, типу, і акустичні якісь там вечора, на акустичних вечорах грає, так само в електронному варіанті, записували альбоми. Зараз він також працює в філармонії, артист Волинського народного хору. Ого-го! Ну, тут трошки він щось підказував. Ну, здебільшого я, звісно, сам черпав інформацію з інтернету, з якихось книжок. Типу, якось сам старався і по сольфеджіо проходити, і по вокалу, і по тій ж гітарі. Потім через якийсь час така ситуація вийшла, що ну, моєму брату запропонували, меншому брату на 7 років, запропонували ходити в музичну школу. Оце Предлучівському, може, знаєш, друга, здається. Да. Друга, да, музична, це друга, музична, друга музична школа. Запропонували йому туди ходити. Він ходив, виходить на сольфеджіо, на вокал. І на фортепіано. Ну, якийсь час він ходив, приходив додому, я кажу, ну що, типу, показуй мені, типу, я ж теж хочу щось з фортепіано. То він мені щось там показував, типу, вчив мене даже. Якийсь час так все відбувалося. А потім, типу, Богдан все ходив, це мій брат, Богдан мій брат, все ходив, ходив в ту музичну школу. А потім, як виявилось, телефонує, типу, викладачка з вокалу до моїх батьків. І каже, типу, що там, чого Богдан не ходить? Типу, та ходить, ну, типу, виходить постійно, та не ходить. Не доходить, да. Чумимо. А як виявилось, то він круги наматував маршруткою чи тролейбусом, каже, бо мені сольфеджіо задовбало. Ти знаєш, це до речі, велика... Є багато така, хто підтримує, да, я думаю. Проблема взагалі дітей, які вчаться в музичній школі. От в сольфедж, до речі, в мене швагро, мій рідний брат моєї дружини. Його теж колись він загорівся гітарою, ходив кілька місяців. Поки не зателефонували, сказали, а чого ваша дитина вже кілька місяців не появилася? А він там розказує, що він там вже просто Сатріані. От, от є така біда, що діти от вони вперто находять на сольфеджіо, а вже потім, якщо вони пов'язують своє життя з музикою, то вони починають розуміти, що сольфеджіо – це, ну не знаю, це настільки невід'ємна частина, і вона вкрай необхідна, от ці всі, ну, гармонії, все-все знати. Це як формули в математиці, да, по суті. Так, і, ну, я не знаю, хоча я знаю таких викладачів сольфеджіо, до яких діти просто летять. Тут ще треба вміти зацікавити дитину, тому що... Правильно далі... подавати матеріал. Да. І дітям взагалі це складно, бо в них ще, ну, не розвинулись, немає якогось безумовно, досвіду. Безумовно, безумовно. Я просто пам'ятаю себе в музичній школі. От я вже нашим телеглядачам також розповідав, коли ходив в музичну школу, ходив на сольфеджіо, для мене саме страшне було записати музичні диктанти. А, ну, ну для мене так. Це було, ой, це щось страшне. Ну, для тих, для нас, поясню, що таке музичний диктант. Ну, от уявіть собі клас, сидить там десяток дітей,
Ну, якщо в звичайному диктанті викладач читає текст, а ми за ним його пишемо, то тут же ж викладач просто програє якусь певну мелодію на інструменті і треба її на нотний стан перенести у вигляді нот. Ну, от, ритміка, це, ноти, да, все. Це було щось страшне, да? Треба було ще правильно, де ціла нота, де четвертушка, де восьмушка поставити, де заліговано було, де пауза. Ну, це жах. Тільки ужас, да. Просто з таким дрожжем такою згадую. Да. Страшна штука, але потім я почав розуміти, що в мене теж, коли я займався музикою, то в нас ударник, він був з музичною освітою, він і зараз викладає в музичній школі по класу ударних, то навіть нього цікавилося, просто до нього зверталися за допомогою, коли писали якісь твори. Матеріал. Да, то от саме от йому довелося вже вчити просто на репетиціях, давати якісь ази сольфеджіо. І я тут тоді я зрозумів, що це вкрай необхідно. Що насправді дуже важливо, так. Ну, так що, ну, музикантом не став. Ось. Ну, син, сподіваюся, продовжить це, займається. То як? Чим закінчилося? Історія? Да. Душероздираюча. Ну, як закінчилось? Типу, коли розказали це все, то, типу, мене батьки запитали, ти хочеш продовжити замість брата? Ну, ще не говорячи, це викладачці. Кажу, звичайно, що хочу. Каже, тебе не смущаєш, ти будеш з такими ліліпутами там сидіти? Я кажу, та ні, я ж хочу навчитися, для мене це важливо. Ну і факт того, що позвонили, запиталися, і там без проблем зрозуміли, прийняли і сидів, вчився з дітьми так само. Ну, круто було. А скільки маєш в класі в музичної школи? Ну, десь виходить 2-3 роки. 2-3 роки. Да. Ну, я зразу пішов трошки далі, бо типу я вже, ну, щось трошки знав, а тоді якось по заробітках поїхав і, ну, не довчався просто. Ну, знання все рівно лишилося, їх за плечима не носити. Як взагалі вважаєш, знадобилися тобі ці знання в житті? Абсолютно знадобилося. Ну, я і зараз стараюся там покращувати якісь свої там і навички, і ці знання, або там щось забувся, ти вже знаєш, куди можна підгледіти, типу, по тим ж самим гармоніці і так далі, по мажору, по мінору. Там, щоб вичитувати, інколи забуваєш ті формули і просто дивишся, якось перевіряєш себе навіть, можна сказати. Чи вдалося тобі зібрати навколо себе однодумців, щоб якусь формацію створити? Щось починалося, але це було якось недовго. Були якісь, ну і зараз є якби такий проект, який я нікого не задію, але там часом кажу, давай щось зіграємо, якийсь кавер чи якусь свою пісню. Ну, і люди підтримують, і записуємо це, і викладаємо там в інтернет. Маєте назву? Ну, так, Die For You. Типу. Die For You. Ну, я хотів, щоб це був музичний гурт, але поки що, типу, поки що ні. Це фактично в тебе One Man Project, як це зараз називають. Тобто віртуальний проєкт однієї-двох людини. Так. Ну, щось типу того зараз, так. Хоча матеріалу теж достатньо є, але не особо зараз на це кошти є. В принципі, це грає роль. І тяжко людей зібрати однодумців. Типу, щоб саме, ну, бо я люблю, щоб це було відповідально, щоб це вже досконало там зробили, там цей матеріал випустили, там від'їздили, ну, щоб воно дійсно все було так, як треба. А таких людей тяжко знайти, бо того, що зараз і сім'ї, і роботи, і неприбутково це. Бачиш, якщо раніше по молодості пам'ятаєш, що зібрати на репетицію однодумців, це зазвичай там загораються всі. Да, да, пішли, все, да, однозначно, все, будемо, гратимемо, все зробимо колектив, як назвемо, там уже лого вигадуємо. Все, одна, максимум друга репетиція, тут один не прийшов, там третій і все. На тому той раз запізнився, другий раз запізнився. І, а потім, ну, то це мінус юного віку, да? Уже коли маєш свою родину, вже сім'ю, коли вже старший.
робота, ну, починає шукати, так, мені десь треба викроїти час на репетицію, так, а на мене жінка починає криво дивитися, треба було займатися цим ще до того, mm-hmm. як одружився, як з'явилася дитина, знову ж таки, за репетиційну базу не треба заплатити, якщо десь писатися, сісти на студію, додаткові треба зібрати гроші, грошей, а гроші не маленькі на це все йдуть. Ну і от виходить таке, що і так не так, і так теж погано. Ну от абсолютно з тобою погоджуюсь, тому що сам через це все пройшов, і зараз, кажу, у нас є скільки бажання зустрітися, зібратися, пограти, ну але поки що це не заходить далі, ніж якісь розмови. От, до речі, я так розумію, що оця така твоя конкретність, що ти, якщо я щось роблю, значить я роблю. Це, я так розумію, тобі дала спортивна школа, все-таки таку от розвела відповідальність. Чи це все-таки була якась вдома муштра ще? Та ні, по суті, вдома не було муштри. Це якось, я навіть не знаю, ну, спортивна само собою дала. Але це може якийсь чисто якийсь такий, я не знаю, душевний аспект. Стержень такий, да, всередині маєш. Не знаю, де його взяв, але типу так намагаюся його тримати. І, ну, бо так само з якогось досвіду, так само з якимось фільмів, там той ж самий покійний Брюс Лі, угу, який там кумир мільйонів. Це да. Типу, ти дивишся це і ти розумієш, що дисципліна це, ну, дуже основ, типу вартує, основ, да? Да. От ти займався, розпочинав з УШУ, потім легка атлетика, потім футбол, після футбола музика. Ну, футбол, були певні причини, чому довелося зав'язати з цим видом спорту. Легка атлетика. На той час я займався і УШУ, і легкою атлетикою, і вже в мене тоді починали проблеми з колінами. І тому, типу, я припиняв, типу, займатися і тим, і тим. Потім знову починав, а потім якось з футболом закрутилося, звертілося, по суті, від того, що на легку атлетику ходив і бігав непогано, і все. І, типу, якось так склалося, що, ну, типу, почав грати. Спочатку грав в СМТ «Смига», це, типу, де мої батьки народилися. То грали і на район, і на область. Але якось як на ті роки просто організованість так само була не ахти. Буває, що прийдуть люди, буває, що не прийдуть. А я ж просто горів цим і там навіть з Луцька приїжджав, типу, щоб пограти, типу, там за команду і так далі. А тут буває, що там 10 чоловік, 9, а що має 11 прийти, хоча б 11, бо ще ж якісь гравці мають бути. І якось воно все так пішло. Ну, не туди, скажімо так. Угу. Ну, ти знаєш, попри те, що пішло щось нікуди, я от, ти знаєш, дивлюсь на тебе, ну, і навіть кофта не приховує про те, що ти в доволі хорошій спортивній формі. Дякую. Ходиш в зал? Ну я, сказав, що ти персональний тренер, ну, якби, логічно, що ходиш в зал. Так, да, буває, мимо так проходив, дай, думаю, зайду, потреную когось. Так, ходжу в зал, типу, зараз займаюся в інтератлетиці в Гранд-Волині. Так, якби я є персональним тренером, але зараз, ну, якби там не працюю, ну, на інтератлетику, угу, якби. А більше якісь такі онлайн, типу, послуги надаю. Також треную своїх трохи і не своїх трохи. Але це не йде як максимально, ну, весь час я на це не трачу, тому що, ну, типу, я розумію, що це або треба взятися вже в це все, щоб набити, mm-hmm, клієнтів, щоб в тебе були люди, або, ну, типу, як я роблю, я розвиваю почуть онлайн-канал і намагаюся через нього працювати з людьми. Також, ну, мені пишуть там, що хочуть зробити, і я відповідаю, як це, ну, як це повинно бути, mm-hmm, що потрібно робити. Тобто, умовно, уявімо собі, що, ну, от я телефоную до тебе, кажу, от я хочу, там, наприклад, скинути живіт, мені треба там прес покачати. Mm-hmm. Тобто, я включаю відео, показую тобі, як я це роблю, ти кажеш, ні, ти робиш абсолютно не те, в тебе не прес качається, а це просто якась дурниця, треба робити так, дивись отак.
Так, тобто у нас виходить такий, ну, онлайн-конференція своєрідна. Угу. Так, запитання-відповідь, показав на практиці, як це має відбуватися. Я правильно розумію? Так, щось подібне. Мені телефонує людина, вона або пише, вона розказує за свої цілі. Я кажу, конкретизую, чи ти хочеш схуднути, чи ти хочеш набрати, чи ти хочеш просто зі своєю вагою бути, але покращити форму свою. Так само до цього додається там харчування. Угу. Я кажу, типу, що потрібно робити, що я за це хочу, і тоді людина або погоджується, або не погоджується, скажімо так. А по ходу діла я вже коригую, типу, ну, яку вона ціль вибрала, я вже коригую, що потрібно робити. А скажи, будь ласка, ну, от мені завжди здавалося, що якщо є тренер, то йому, ну, необхідно подивитися, потрогати, ну, не знаю, як підопічного пацієнта, подивитися, що він може там, тому що, ну, мені здається, що, можливо, не всі нюанси можу показати, наприклад, той відеозв'язок, то відеозапис, наприклад. В ідеалі так, ти маєш бути присутнім, але я так само кажу, щоб мені записували відео, я скидаю так само відео, як потрібно робити, дивлюсь на відео, яке мені скидають люди, які роблять, я коригую щось, там, чи дзвоню їм, чи пишу, як потрібно робити, і вони потім знову мені скидають те відео, і я вже теж коригую, дивлячись від того. І так само на початку я запитую, типу, яка твоя фізична активність, типу, стосовно здоров'я, як ти себе почуваєш. Ну, типу, це повинен знати, щоб потім відштовхуватись від того, що давати їй, скажімо так. Ну, ти знаєш, в мене, ще не будемо називати прізвище, є тренер один у нас в Луцьку, ти його знаєш. Ну, не будемо прізвище називати. В ефірі, він зараз, якщо нас дивиться, він зрозуміє, про кого. Я просто бачив, як він це робить. Один раз я був свідком, тому що він завжди відходив. І, значить, йому телефонують там на скайп чи на вайбер, тобто відеозв'язок, і спортсмен щось виконує, каже, так, ти не те робиш, руку тримай так, ноги постав ширше, тобто він от в онлайні все дивився, оце. Тобто я десь вже розумію, що це десь приблизно така ж сама в тебе. Да, ну, я більше не онлайн, типу, зразу, коли людина працює. І, ну, типу, я задав, написав вправи, написав, типу, в усному варіанті, як, що потрібно, скинув відос, як потрібно робити. Ця людина зробила і сама записала відео, і потім мені скинула. І я потім щось покоригував. І так само дивлячись від її фізичної спроможності. Юр, ти знаєш, от ми заговорили зараз, от говоримо, власне, за здоровий спосіб життя. Ну, багато хто може зараз сказати, що здоровий спосіб життя – це модно. Не можу з цим погодитись, тому що здоровий спосіб життя – це, в першу чергу, нормально. От, а вже в другу чергу, можливо, це модно. Ну, модно тут здоровий спосіб життя, напевно, буде неправильно, а, напевно, модно мати гарне атлетичне тіло. Тобто, те, що називають там фітоняшею і тому подібне, хоча скажу відверто, я вже в цій студії на цьому наголошував, фітоняш жінок, ох, не переварю, не подобаються. І взагалі знаю, що багато чоловіків, ну, просто не люблять. Не люблять. От просто люблять природних, нормальних, навіть таких пухкеньких. Ось. Ну, от є таке. Ну, як кажуть, на смак і колір всі фломастери різні. От, такі смаки людей стосовно чоловіків, жінок і жінок, чоловіків. Ти ж як вважаєш про те, що здоровий спосіб життя це є нормальне явище, це має бути правильно чи це модно? Ну, мені здається, був період такий, що це було навіть модно, що на цьому люди виїжджали, навіть ті фітоняшки чи ще щось, чи навіть прості якісь люди, які були блогери, вони мали багато людей, типу підписників чи щось такого роду, і вони викладають, типу, і це їм якби давало статистику краще. Зараз це просто, це типу, ну, дійсно, типу, це здорово, що ти почуваєш себе здорово, що ти харчуєшся, що ти маєш здорове тіло, що... Але, в принципі, ну, як ти кажеш, дехто полюбляє таких, дехто полюбляє таких,
має самій людині бути комфортно в своєму треба тілі. Треба себе самому якщо, полюбити, якщо ти, да? Ні, не то, що полюбити. Якщо тобі комфортно, ти рухаєшся, ти можеш ну, типу, зігнутися і так далі, ти не задихаєшся. То, ну, типу, якщо чому в тебе ні? Чуть-чуть повний, то ну, чого ні? От, абсолютно, золоті слова. Погоджуюсь з тобою на всі 100, підписуюсь під кожним словом. Як, скільки часу проводиш в тренажерному залі? Зараз 4 рази в тиждень, ну, сам займаюся. Ну, і дивлячись вже від клієнтів, типу, коли вони мене запрошують, чи онлайн, такого разу. Скільки в тебе тренування триває? Десь годину, годину 20, приблизно. Тобто, не мається на увазі не з клієнтом, а ти сам? Своє, своє. Своє, власне, тренування, так? А від клієнтів залежить теж від фізичної активності, або збільшую, або зменшую, дивлячись від цілі теж. Чому приділяєш більшу увагу? Нарощуєш м'язову вагу, кардіо. Я? Да. Я, власне, зараз нарощую. Нарощуєш. Да. Ну, трохи жирової, трохи м'язової. Ну, для щоб м'язова була, треба жирову спочатку кудись набрати. Набрати просто потрібно. То зараз більше ну, націлений на набір маси. Для того, щоб набрати масу, перейдемо так плавно до харчування, що в свій раціон включаєш? Скільки, давай так, скільки разів на день чи на добу ти їси? Ну, виходить так, один повноцінний зранку, далі перекус, другий повноцінний в обід, перекус і ще один повноцінний. Виходить 5 разів. Ага. Ну, тобто, як колись казали, ну, 4-5 там, разів. Обід, тобто сніданок, обід, полудник і вечеря. Ну, в тебе плюс ще один. Ну, два перекуси просто. Скажи, будь ласка, ну от власне термін перекус. Я чув, що взагалі от люди, які говорять про здорове харчування, вони от кажуть, що от перекус, можливо, ми вкладаємо різне поняття в слово перекус, що це є ну нездорово, коли ми там десь перекусили, там десь кудись біжимо, щось закинули. Швиденько шлунок десь собі забили, де на якийсь час приглушили почуття, відчуття, точніше, голоду. От. Ну і таким чином десь в когось язва, в когось ожиріння, типу, як в мене, і так далі. Ну, все відносно, звичайно, відштовхуючи від того, що ти їсиш, і що в тебе з організмом взагалі на даний момент часу. Ну, типу, а перекусити там якимось фруктом, чи якимись горіхами, щоб додало тобі енергію. Ну, навпаки, здорово. Ну, давай, я пропоную зробити невеличку паузу в нашому ефірі, оскільки вже заговорили за їжу. Ну, давайте за такий перекус. Ну, не за фрукти, а за чебуреки по-львівськи. Давайте потім ми поговоримо про те, як відходити від чебуреків, але повірте, вони назвучать. Ну так, от приємного апетиту. Що ж, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Шановні телеглядачі, хто щойно до нас долучився, хочу нагадати, що в нас на гостині Юрій Дмитрук, актор театру літературної презентації, вперше поет, прозаїк, персональний тренер, музикант, як виявилося, така різнобічно, різносторонньо розвинута людина цікава. Ну, Юр, скажи чесно, дозволяєш собі інколи отак закинутись чебуреком десь на базарі, на автостанції? Ну, не так чебуреком, як шаурмою, скажімо так. Часом буває, звісно. І я вважаю, що потрібно собі часом дозволяти такі вредності, скажімо так. Ну, бо, типу, коли ти дозволяєш собі, в тебе немає потім такої... Ти не хочеш попробувати, ну, типу, зірватися чи щось такого плану. А коли ти собі там раз в тиждень, раз в два тижні дозволяєш, то цілком добре себе почуваєш. Знаєш, бо от ну, таких знайомих немає, але ну, те, що бачив там в фільмах, да, там от жінки, там вона тістечко з'їла і вже сидить, підраховує, скільки калорій вона взяла, скільки їй треба там на біговій доріжці, чи там, не знаю, провести в тренажерному залі.
Такі підрахунки робиш, скільки калорій в тебе йде в день, те, що ти в себе підбираєш? Так, роблю, тому що зараз націлений на ціль, і, як я говорив раніше, масонабір. Тому, типу, ну, зараз більше на око, але, типу, як починав масонабір, то обов'язково рахую, або якщо збивається, то теж знову починають підраховувати. Тому що все це дуже важливо. Ну, типу, деякі люди там кажуть, ай, там, на око, але на око не виходить. Коли ти візьмешся, все правильно зробиш, типу, воно і результат зразу видно. То, типу, коли треба, то підсчитую. Угу. Взагалі, в твій стандартний такий раціон, що входить, які продукти, в якому вигляді вони приготовані? І хто, власне, тобі це все готує? Готують мені дівчина, ага. Переважно. Ну, і буває, сам готовлю. Гриль готовить. Навіть так? Да. Ну, в мої раціони входить каша якась з початку дня. Які качу надаєш перевагу? Та, в принципі, люблю змінювати там гречку, рис, вівсянку, макарони. Ну, типу, люблю міняти. Ну, бо... з переліченого всього я вівсянку люблю. А, я думаю, макарони. Не. До речі, макарони чогось не дуже, а от вівсянку люблю. Причому вівсянку я люблю холодною. Ого. І просто, щоб вона була от з вечора запарена водою, щоб усе от зранку цей от, як в мене жінка каже, клєстер для бою. Ну, це жорстко-жорстко. От, от оце я люблю. І причому без цукру, без нічого, вона в мене заходить на ура. Я отримую задоволення від її смаку. Просто ще знаю, що коли тепліше, типу, чи каша, чи будь-там що, воно легше заходить і тобі краще перетравлюється. От вона мені має бути охолодною. Ну, як, кімнатної температури, от така. Тобто не гаряча, не тепла, а кімнатної температури. Хіба, в принципі, ще, якщо додати якісь фрукти заморожені? Да ні, не відмовлюсь, але і так, і чудово з'їм, абсолютно нормально, і не викликає в мене цього, що йде опять овсянка. Так що це нормально. Є теж багато людей, які там декілька років підряд вони їдять вівсянку на сніданок, і їм чудово. Ні, ну я, скажімо так, декілька років підряд взагалі не їм вівсянку, тим більше в мене останніх, ну, напевно, років з 15 я взагалі не снідаю. Угу. Якось, по-перше, я знаю, що це є така проблема, і це абсолютно неправильно, що навіть кажуть, що треба себе змусити. Так, да, це підсвідомо да. Багатьох людей. Наприклад, дівчина моя теж спочатку казала, я не можу, я не можу, я не буду, я не можу, та ти що? А потім поступово почала їсти і каже, типу, що сніданок чудово себе почуває. Сніданок як, ну, як основний, так? От. Тому що ти, ну, коли спав, ти не отримував ніяких, типу, речовин органічних, а потім ти встаєш і потрібно поповнити це, щоб якась енергія була, коли ти, ну, там, да, йдеш щось йдеш. Робити, да, то обов'язково сніданок, щоб був. Ну, оскільки ти, давай, бо це ми тільки поки що за сніданок, оскільки ти йдеш в тренажерний зал, починаєш свій робочий день активний, все-таки, просто одну кашу з'їсти, наприклад, ну, як енергетик, вона порожня. Тобто воно швидше там якась клітковина, там десь воно насичує. Ні, в каші найкраще, по суті, вуглеводи і є. Є, так? Енергія, ага. Да. Бо я чомусь думаю, що каша як така, вона просто забиває шлунок, і туди от, тому її закидують там різні сухофрукти, ну, сухофрукти, цукати, це просто подібне. Йдуть як, ну, взагалі вуглеводи поділяються на прості і складні. Угу. Прості – це швидкої дії, вони швидко потрапляють в кров, піднімають тобі рівень крові, рівень цукру в крові, да, вірно. А прості, складні вуглеводи, вони довше перетравлюються, скажімо так. І просто, що коли ти з'їв і ту вівсянку, і ті ж фрукти, фрукти зразу потрапляють, ти бігом насищаєшся, але воно бігом і уходить. А каша, вона тримається, вона довше перетравлюється просто. Хороше. З сніданком зрозуміло. Перший перекус. Що в тебе йде? Зазвичай це в мене якісь горіхи, чи арахіс, чи насіння соняшника, і якісь сухофрукти. В якій кількості це в тебе в перекус йде? Входить? Це щось невеличке, там 2-3 жменьки горіхів і щось подібне з сухофруктів. Що надаєш у купервас сухофруктам яким? Кургазім. Кургазім. Угу. Зрозуміло. Обід.
Обід в мене йде якось, ну, так як я себе почуваю, і я можу прийняти найбільшу кількість, типу, їжі. Угу. Це теж іде якась каша, це йде м'ясо, якась клітчатка, типу, якісь салати чи просто овочі. І чай, кава. Угу. М'ясо яке? Свинина, телятина чи птиця? Чесно, ну, типу, там в ідеалі якісь нежирні сорти брати, але відштовхуюсь зараз здебільшого від того по ціні, скажімо так. Що можеш собі дозволити, да. Ну, да. Це розумно. Там, наприклад, гомілки береш, з ними більше гратися, але вони дешевші. А часом так само і на філе куряче теж якісь акції. Просто так само, якщо от взяти самого м'яса в тій ж гомілці, ну, типу, поки костомахи всі відбереш, то його буде десь так само, як взяти ту ж філешку. Угу. Просто тільки філешку береш трошки менше собі, і то саме м'ясо буде так само, в принципі. Угу. От стосовно курятини, це, от, знову ж таки, для наших телеглядачів, от, цікава твоя позиція. Всі люблять курку гриль. І найбільше, напевно, в курці гриль всі люблять шкірку. Ну, от кажуть, що шкірка – це саме да, головне це зло, яке там може бути. Як ти до шкірки цієї хрумкої ставишся? Я очищаю і або коту, собаці, щось такого плану. А, тобто менших тобі не жалко? Ні, в мене просто нема котів, а в мене просять, каже, не викидай. Ага. Я даю, сусідам, скажімо так. Uh-huh. А так то не їм. Жирів, ну, мені, в принципі, достатньо і з горіхів, і там з олії. Ну, в принципі, вистачає жирів. В тому ж м'ясі і так воно, ну, типу, є трошки. Салати – це що в тебе? Капуста, помідор, огірок? В принципі, зараз це можна круглий рік. Капуста, помідор, огірок, да. В принципі, таке. Чим заправляєш? Олія, майонез? Олію заправляю. Майонези не вживаю, хіба що дівчина часом готовить якийсь домашній такий, ага, то тоді без питань. А так то олія. Угу. Сметану не заправляю, бо, ну, типу, йогурт? Можна чуть-чуть, і йогуртом можна чуть-чуть, але в мене, типу, на лактозу алергія, ага, то хіба що безлактозні купувати. Угу. Але чомусь мені олія більше заходить. Кава, чай з цукром, без? З цукрозамінником. Цукрозамінник. Угу. Але теж були проблеми, ну, це що з лактозою, і я купував, і в мене щось, якісь розлади в шлунку були, я не розумів чого, а потім дівчина побачила, там лактоза. Ага, в цукрозамінник? Так. Да. Ага, то ми купили інший, то, в принципі, все легше стало. І що, за що хотів ще сказати, що оце, по суті, лактоза, це дуже важливо з дитинства зрозуміти, чи є в дитини алергія, чи ні, тому що від цього можуть братися і оці язви, ну, не язви, а гастрити, угу, і так далі. Того, що, ну, якщо ти пічкаєш дитину тим молоком, якої є, ну, типу, непереносимість лактози, і це постійно дискомфорт шлунку, і від цього можуть і гастрит бути, по суті. Це недавно мені підсказали, що, ну, що така ситуація можлива, що колись таке в мене можливо було. Угу. І за цього, ну, в мене є гастрит, і, типу, і за цього, ну, хочу порадити, щоб люди дивилися з дитинства за цим. Угу. А ти знаєш, я чув деякі, ну, медичні світила, кажуть, що молоко корисне лише дітям. Мовляв, от дорослим людям навіть протипоказано пити молоко, тому що в нас, у дорослих людей, ой, ну так, як я зрозумів, немає ферменту, який, от, чи, я так розумію, чи лактозу ту саму, да, да, розщепляє, чи щось тому подібне. Я теж таки чув, що втрачається переносимість і так далі, але, ну, типу, я не так категорично до цього ставлюсь. Якщо людині заходить, якщо людині подобається, чому б ні? Угу. Ну, типу, там є поживні хороші речовини, ну, дійсно, якщо тебе, ну, не засвоюється воно, в тебе пучить, тебе якісь розлади в шлунку, тоді ні. Ну, це логічно. А якщо все гаразд і ти себе чудово почуваєш, то без питань. Угу. Ну, другий перекус ми опустимо, перейдемо одразу до вечері. Що в тебе на вечерю і о котрій ти вечеряєш? Я не ставлю собі рамки, типу, в вечері, коли, особливо коли на масі. Я можу так само з'їсти ті ж вуглеводи, каші якісь,
м'ясо, можу кефіру випити на вечір безлактозного, або якийсь салат з'їм. В принципі, все. Угу. Коли я там, наприклад, худаю, то я на вечір вуглеводи не їм, так як вуглеводи – це енергія, і, по суті, вони на вечір тобі не потрібні. Через те можеш, на що це тобто? Сон воно, типу, якщо ти ну, не вклався в свою калорійність, воно піде в жир. Ага. Зрозуміло. До речі, ще одне. Є по-різному, якщо раніше говорили, що не можна їсти після 18-ї, то багато навіть дієтологів кажуть, що, мовляв, да це вся фігня. Їсти можна і після 18-ї, і після 20-ї. Головне їсти не менше, як за 2 години перед сном. Тобто, щоб проміжок між прийняттям їжі і сном був не менше 2 годин. Нічого не чув такого, чи можливо теж? Звичайно, не чув, що є всяких теорій дуже багато, але я говорю про те, що ну, на це не особливо потрібно зважати, тому що є певна калорійність, твоя калорійність, від якої ти не будеш ні поправлятися, ні худнути. Угу. Якщо ти більше їсиш, ти будеш поправлятися поступово. Якщо ти менше їсиш, ти будеш худати. А оце години, хіба що, ну, дивлячись, що ти з'їсиш, теж дуже важливо, ну, типу, в проміжутку дня. Бо ти можеш з'їсти щось таке, що довго перетравлюється, що тяжко перетравлюється, щось складне, і тобі просто, ну, заснути буде тяжко uh-huh. від цього. А якщо ти з'їсиш якусь білкову їжу легку, типу, то можеш і перед сном навіть з'їсти це. Uh-huh. Знаєш, що деякі люди відмовляються від солі. Ну, від цукру, від солі відмовляються. Лікарі кажуть, що категорично не можна від солі відмовлятися повністю. Тобто, і, ну, і перебирати, якби теж не здорово в тебе в цьому плані. Я погоджуюся, ну, не потрібно відмовлятися від цього, бо організм потребує, по суті, і те, і те. Це вже теж, вже дивлячись від ціли. Якщо ти там професіональний бодібілдер, вони використовують такі методи, і вони відмовляються від солі якийсь певний час, або йде загрузка якась, більше солі, потім йде, типу, що взагалі солі нема. Так само з водою експерименти, що ти п'єш дуже-дуже багато води, потім ти все менше-менше, і доходить до того, що якщо ти там перед змаганнями, то ти взагалі сушка не п'єш так воду. Звана. Да. Ну, я знаю, що з такою сушкою у самободібілдерів, в яких виникають серйозні проблеми саме зі здоров'ям. Це дуже серйозно. Це... В 91-му, здається, в 90-му році містер Олімпія летів додому, він сушкою трошки перегрався, у нього в літаку, в буквальному розумінні, печінка там ледь не взірвалась. Ну, одним словом, він помер, от, і сказали, що це от саме причина от, так званої сушки. Тобто, що таке сушка? Це бодібілдери, тобто, бодібілдерів як оцінюють? Не те, скільки, яку вагу він підніме, а те, наскільки в нього рівномірно розвинене тіло, як видно кожен м'яз, і для того, щоб кожен м'яз на тілі можна було побачити, бодібілдери зганяють максимально, оце те, що ми називаємо підшкірний жир, да, його просто жир. Виганяють з організму різними способами. Хтось там, не знаю, оце сауни, бані, парілки і тому подібне, хтось там якимись хімічними методами. Ну, от, власне, рівень води в організмі просто там іде не мінімум, там на межі. Що там людина може жити і не померти, ну, то це, власне, таке от поняття сушка. Як на мене, доволі жуткувате таке. О, так, це дуже істощаюче для організму, це дуже шок для організму. І якщо ти не професійний атлет, то тобі абсолютно не потрібно це. До речі, пробував? Що саме? Сушку. Сушку пробував, це було в Литві. І це було дуже складно, і теж себе істощав, можна сказати, сильно, тому що помімо того, що я займався, сушився, я працював по 12 годин на роботі, і тому я мусив там в 3 зміни працював, це чи в 2, ну, чи в 2, чи в 3, але факт того, що нічна теж була. Угу. То бувало таке, що там встаю, типу, навмисне там виходить
там за 2 години до роботи, йду на годинку на тренування, потім зразу на роботу. Ой-ой-ой. Ну, це жорстко, але в мене просто очі тоді горіли і було таке. Угу. Є фотографії, якщо там... Є в мережі? Да, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. А, ну давай, ну. Глянемо. До речі, наскільки ти взагалі, от ми оскільки говорили за їжу, знаєш, є люди, які фанатично налаштовані на те, де зроблена їжа, наскільки вона екологічно чиста, чи взагалі задаєшся ти таким питанням, коли приходиш в магазин, де ти, наприклад, придбав, чи верніше, де виросли там овочі ті чи інші, що це за м'ясо, як воно там ледь не цю... Звідки де? Ну да, звідки там не ледь не родословна така. От. Чесно кажучи, не придираюся. Не придираюся, тому що там не маю можливості сильно по грошах так скакати і так далі. Ну і в принципі зараз в сучасному світі воно все плюс-мінус кроплене і все з якимись домішками і так далі. Ну є там, іноді ти бачиш там, ну типу, що це хімія з хімії і ти цього не береш. Там так само, чи помідори якісь, якщо ти бачиш і є, що ти бачиш, що вони кроплені там, що там цих в теплицях і є домашні. Ну, то домашніх хочеться краще взяти. Але так, щоб придиратися, то ні. Ну, от маємо фотографії, давай ми тебе трішки роздягнемо в ефірі. Оце вже почався набір трошки. Угу. Ну, от. Ой. Так. Ага, ну от. Оце Юра. Це вже набираєш тут. Так, да, вже поступово почав набирати, так. Да. Це вересень цього року, так, я розумію? Угу. Це в вересні я приїхав з Литви. Угу. І вже почав в тренажерку ходити, бо там займався тільки на вулиці. Угу. Так, зараз дивимось далі. Де ти сушився? Ось, напевно, ні? Ну, це теж, так, да. Це ще період сушки. От, власне, можна порівняти період сушки. Поджари, як вовк такий. Так. Так, ну оце вже пішов набір знову ж таки. Ну, але да, це раніше було. А от дивіться, до речі, дуже класне фото, яке от таке порівняльне. До і після. Навіть не можу. Процес відчутний. А яка різниця між першою і третьою фото в часі? Десь перше, друге, півроку, перше, третє, десь рік, рік з половиною. Угу. Суттєво, суттєво. По суті, оця що заставка, це найбільше показує, як просушився. Да. Ну от. Тут, напевно, тоді теж було, я ходив тоді. Ін'єкційні наркомани, напевно, заздрість дивлять. Да? Да. Тоді теж ходив якийсь маньяк, наркоман і так далі. Того, що я так хотів вуглеводів їсти, а я ж, в мене була безвуглеводка. Я просто, як ходив в магазин, я просто ходив, наматував круги. Я не знаю, чи я наматував круги. Я, по суті, купив вже все те, що потрібно, але я просто хотів вуглеводів. І я вже чекав того дня, коли буде загрузка вуглеводна, що це просто капець якийсь. Як твоя дівчина ставиться до твоїх занять спортом, до такого, ну, я не скажу, щоб ти правильно зрозумів, не те, що фанатичному такому ставленню, а просто, що ти дуже серйозно ставишся до саме до такого способу життя, до такого стилю життя. Чудово ставиться, навіть фантастично ставиться. Ну, я навіть не очікував цього, того, що вона підтримує. І не тільки підтримує, а й сама почала займатися цим всім. Ти став прикладом, так? Так, їй стало цікаво, і я її так само навчаю, і я її так само показую. Зараз вона захотіла трошки схуднути, хоча вона і так була худа, але хотіла там прибрати трошки більше жиру, талію зменшити. В неї це вдається, і вона продовжує заняття. Тримається, тяжко зараз їй дуже, бо вона теж мало зараз дуже вуглеводів їсть. Але
досягає своїх результатів, я їй допомагаю в цьому, і вона мені підтримує, допомагає. Шикарно в цьому плані. Зрозуміло. Ну що ж, сподіваюся, наші глядачі також для себе щось анотували з практики. Це саме не теорія, а практика, яку використовує повсякденно собі Юра. Тому що це, знаєте, одне діло, коли сидить людина і з розумним виглядом на обличчі починає розповідати, що можна їсти, що не можна їсти, а сама в житті цього і не робить. І, знаєте, є таке відео, здається, англомовне, коли якесь ток-шоу, і сидить панянка, ну, трішки більше за мене, і в неї запитують, а ким ви працюєте? Вона каже, я дієтолог. Ну, отак, ну такі от. Є багато трапляти. Таких, да, да, прикладів. От. Тому, що ж, от, власне, приклад, ви можете брати його за приклад, можете ні, але дослухатись до цих розповідей з власної практики, я переконаний, варто. Я от хочу ще трішки прийти ще до одного боку, до однієї з сторони життя Юри, про яку нам не вдалося поговорити більше, як хотілося б, на минулу нашу зустріч. Власне, про тебе як про поета і прозаїка, тому що як актора ми тебе вже розкрили саме в театрі літературних презентацій вперше, коли почав писати. Ну, я так розумію, напевно, писати, я вже починаю замість тебе відповідати. Напевно, коли почав займатися музикою. Згадувати по тому, що я розказував. Ну, так, да, все почалося, як я почав займатися музикою, якийсь там шквал емоцій, і ти там починаєш собі щось нотувати і так далі. Дальше в мене були випадки, що я довго не міг заснути. І, ну, щось, ну, типу, не давало, чи якісь думки і так далі. І такий період був довго, в принципі. А що мені помогло, це те, що я почав там, окей, типу, пішов, що в мене в голові, записав це. І що мене мучило, якусь знайшов розв'язку, ліг спати, заснув. І потім я якби почав користуватися таким методом. І, ну, типу, якщо в тебе в голові все ясно і так далі, ну, тоді якось і тобі легко, в принципі, і, ну, і тоді в тому випадку я спав нормально. Угу. І, в принципі, ну, добре, вже давно не було проблем. Розібрався ти зі сном, а от, власне, як поет і як... Ти пишеш ще і прозу. Як ти так от... Ну, це теж якісь емоції, типу, які тебе переповнюють. Ти часом хочеш поділитися з цим, часом хочеш, щоб з цього щось вийшло, дати життя тим емоціям, тому моменту. І тоді ти починаєш писати, якісь описувати події з твого життя або з життя, якого ти побачив в фільмі, прочитав в книжці, чи сам собі придумав. Угу. Про що взагалі пишеш? Давай, про що твої вірші? Про все і ні про що. Ага. Ну, так, да, це якісь тематики такі, що там цільові, що досягай своїх цілей, що, типу, нескореність, скажімо так. Так само якісь військова тематика, про боротьбу, любовна тематика, патріотична трошки. Ага. Не пам'ятаєш перший вірш? Хто став першим, ну, поцінювачем чи критиком? Кому перша людина? Перший вірш – це взагалі окрема історія, тому що писати почав перший вірш я ще в школі, ще, це ще не було зв'язано з музикою абсолютно. Просто задали нам якісь там вірші вчити, їх було чи два, чи три, і ти вчиш, і тобі вже набридає, ти вчиш, а потім, а я напишу, хай мої вірші вчать. І це таке було в стилі Comedy Club чи стендапу якогось такого, і почав щось писати. Ну, там якоїсь такої сверхсили, типу, в тому вірші немає, але це було з гумором. І, ну, певно, я своїм батькам розказав щось такого плану. Угу.
Як батьки, взагалі, ну батьки знають, я переконаний, що твоїм захопленням і театром, і поезією, як ставляться до цього? Батьки завжди, в принципі, позитивно ставляться до того, що обираєш. Ну, не байдуже? Тобто, ні, не байдуже. Ну, в нас в сім'ї завжди цінувався власний вибір. Типу, якщо ти хочеш, пробуй. Ну, вони кажуть свою думку, там, в тебе там не дуже, типу, або в тебе дуже, окей, пробуй. А далі ти вже переконуєшся на власному досвіді. Ну, це чимось, типу, ну, це мені дуже подобається, в принципі, що ти сам вибираєш і ти сам там ошпарюєшся або не ошпарюєшся. Або твоє, або не твоє. Запропоную тобі, чи не хочеш щось прочитати зі свого? Я так давно вже не читав. Але... Ну, нічого, думаю, букви не позабував. Ні, ну, в принципі, так. Давай, просимо тебе. Я щось подивлюся в Фейсбуці, давай, бо на пам'ять я вже не пам'ятаю. Подивися, подивись. Тому що я сам теж багатьох своїх текстів, які колись писав, не пам'ятаю. На превеликий жаль. Ось. А що тебе взагалі надихає на написання? Ну, зараз, напевно, тебе надихає твоя дівчина. Не без цього. І так само емоції, моменти якісь. Просто такі. Момент якийсь, так? Да? Ну, ну і життя, в принципі, воно якось. Але ну, останнім часом я не так багато пишу, бо ну, зараз менше музикою займаюся насправді. Іноді хочу написати, типу, силою, скажімо так, щось, але воно ні. Не то. Не можна себе силити в цьому плані. Ми сьогодні про це говорили з Наталією Єрмошевич. З бардом і поетесою з Рівненщини, яка була у нас в гостях, ми от зійшлися на тому, що вона ніколи не пише принципово на замовлення музику, тексти. І от, принципово каже, на замовлення не пише? Так, да, не пише. І ну, каже, ну не можу я себе силити, а тим більше, каже, не можна писати. Нічого путнього не народиться, коли над тобою стоять і кажуть, що з тебе заганяють в часові рамки, що от треба от тоді і все. От, по собі знаю. От приклад проводив, що мені колись так довелося один текст написати, і я його, наприклад, просто не пам'ятаю. І багато хто говорить, що хай це буде краще по одній строчці, ну, типу, там, в день, а наступну ти напишеш з місяць, але не пиши, типу, те, що... не йде і те, що ну, не підходить. Це буде нечесно, мені здається, просто. Те, що ти напишеш. Можливо, а можливо ні. Бо ну, по суті, в той момент, що ти ну, як почав писати ту строчку, да, ти типу, одне відчував, а ти вже трохи або... Десь перегорів або навпаки, так? Да? Але, ну, типу, ну, типу, це має право на життя. Приймається. Ну що, знайшов? Так, да, ну я такий свіжіший, він російською мовою. Будь ласка, немає проблем. Хто ми? Луч сонця пробивається в окно, і тихий шепот смазує рани. Когда-то мы коллекционировали добро, сейчас же жизнь сплошные мелодрамы. Ты не тот, и время не пришло, сбивай вновь и вновь черты сознания. Дитё вошедшее ушло, перевертыш дразнит. Ищет изыскание. Глибоко. Ну це да, такий філософський. Да. Це коли я працював на роботі, то мене щось так осяйнуло його написати. Ну, воно більш про те, що коли ти народжуєшся і становлюєшся типу тим, ким ти є, то ти більше якось пізнаєшся, більш якийсь добрий, більш бачиш світ якимись позитивними, світлими красками. А коли зростаєш... Через рожеві окуляри, да? А потім а коли зростаєш, ти бачиш, як воно все насправді. По-російськи подноготно все відчуваєш і бачиш. Хоча, як не крути, але життя прекрасне навіть. Так, але так. Це його обов'язкові складові. Юр, як ти, от я тоді так і допитався тобі, як ти опинився в театрі вперше? Вперше. Ну, це мене запросила подруга. І, типу, вона сказала, що є п'єса, і потрібно
потрібна людина. А в принципі, я на той час і декламував вірші, і співав. Ну, типу, мене бачили, в принципі, в цьому. І бувало, що, типу, це польсько-український конкурс. Він проходив в палаці учнівської молоді. То я займав там призові місця постійно. То, в принципі, з цим, з дикцією, типу, не було проблеми з якоюсь там трошки мінімально театральною грою. Ну і тоді я прийшов, мені сказали, що п'єса так і так називається, «Діалог зі снайпером». Я ж такий, ого, в нас таке грають. Ну, мені ще сподобалося, і тема така, і що я люблю якісь сильні речі. І тут зразу така тема, зразу така п'єса. Ну, я, чесно кажучи, думав, що це буде якесь більш да, щось таке попсове і так далі. Шмарклі з цукром, да? Да. Ну, чи навіть якось там щось постібатись, я не дуже цього хотів. А оце сказали, і мене це зацікавило так сильно. І... Дуже крута штука. На прилуки, жаль, не довелося мені побувати ні на прем'єрі, не побачити, але я сподіваюся, що я зможу подивитися, як це відбувалося, але картину я собі створю. В двох словах, мова в цій, це вистава, там три дієві особи фактично. Овсянка, да. Барт. І ми з Машою, виходить з Олі. А, чотири. Хлопець, якого грав Юрій, повертається з війни. З війни. Угу. Не люблю слово антитерористична операція. Зустрічається зі своєю коханою, і у вас відбувається. Ну, це типа. Завуальовано таке. У вас зав'язується такий діалог. Ну от, власне, ти сказав, що любиш в текстах своїх інколи, саме коли про музичну творчість говорив, торкатися теми війни, як дійти до цілі, тобто воно пов'язане. Як ти відчув от цього снайпера? У мене тато був зайнято, трохи від нього. Трохи, також спостерігаю за ситуацією в країні. Трохи сам туди, трохи читав щось. Трохи близька мені ця була тематика. І таким чином, типу, я поглинув те все і намагався чим більше, скажімо так, поглинути, щоб передати саме ті емоції, які повинні були передатися тим людям, щоб вони відчули те, що потрібно відчути, і щоб зробили правильні висновки про це все. Звичайно, це дуже тяжка тема, і байдужим, я думаю, не лишали нікого. Хоча, може, це гучно сказано, але насправді, я просто бачив ті емоції, і це. Я емоції, знову ж таки, оскільки не був присутній, не почути. Я тільки міг почути відгуки від людей, які були присутні, і, власне, вони підтверджують те сказане тобою. А от ти кажеш, що тебе тато був в зоні, то чи не використав ти, можливо, якісь татові жести, якусь манеру поведінку, інтонацію в цьому персонажі снайпера от в цій п'єсі? Я по факту похожий на нього, бо це мій тато, і якісь манери, жести, то вони по факту використовувалися. Так само обмундирування я його брав. Ну і, в принципі, все. Я гадаю, вже видавався ти? Як поет? В плані кому? А поет? Ні. Ще ні? Ні. Ну, музику поки що в інтернеті, а плануєш щось уже на папір? Дуже хочу в музичному плані видати саме альбом. Але якось ніби гроші були, їх не стало. Ніби гроші були, їх не стало. Як казав Вінні-Пух, про мед – це хитрий предмет. Тільки він був, і його зразу немає. Зразу ні. Така якась історія. Ну, обов'язково зроблю це. Дай Бог час. Але, зараз поки немає змоги, поки є матеріали, але трошки пізніше це все буде, але обов'язково буде. Ну, то що ж, тоді як буде, то ми присвятимо цьому окрему нашу з тобою зустріч. Я тільки за, було приємно дуже.
Ну що ж, Юр, дякую тобі за те, що завітав взаємно, до нас. Дуже-дуже дякую. Було приємно з тобою поспілкуватися, уже нарешті приділити тобі час, бо кажу, тоді ну буквально якихось 10 хвилин у нас було ефіру. Ну, нічого. Побачимо. Як то кажуть, значить так мало бути. Так мало бути, абсолютно з тобою погоджуюсь. Шановні телеглядачі, Юрій Дмитрук був у мене в гостях. Тренер, спортсмен, актор, поет, прозаїк, музикант, надзвичайно талановита людина, про яку ми ще почуємо, я переконаний, не лише з ефірів громадського інтерактивного телебачення, але і з інших світових телеканалів. Він ще себе покаже, у нього ще все попереду. Дякую. Що ж, хорошо. Робимо паузу в нашому ефірі, потім у нас що ж, традиційна інформаційна добірка, тож побачимось вже за кілька хвилин.